Я не буду писати, як ненавиджу сильно до болю у скронях я твою божевільну втому. Я не буду хотіти сховатися за плечима сильними від свого твого чужого дому. Я не буду дивитися, вкладаючи палку надії, як ти, Мерліне, кохатимеш неземною мрію. Я не буду поливати засушені квіти у моменти твоїх невтухаючих зникнень. Я не буду пробачати твій дозвіл на танець соло у замкненій вітром квартирі. Я не буду просто дивитись, як ти мені дозволяєш вибивати руками стіни. Я не буду твоєю жінкою, коханкою чи рабиною. Я буду рахувати удари серця в хвилини. Якщо їх буде більше за тричі помножено нашу зустріч, я люблю занадто сильно. Я люблю нестямно, нестримно, а значить мені пора йти. Буде квітнути вишня, слова ті вернуться предками. Д'явол носить лице жінки, а чиє серце ще є в тобі? Синє небо, оболоки темні і вічні. Ми пам'ятаємо вічі, вона укриється цвітом вишні. Червона намисто розсиплеться зорями, перебиратиме порох святими долонями. Гладить пестич, шепоче і усміхається, звісно, до іншого. Звісно, вони закохаються. Чорною хусткою крита біла фатиночка. Чого ж тобі хотілося, люба, кохана дівчиночка? Червоне намисто на вишні давно дозріває, очі сині дьяволиці вишневий сік пеленає. Віддав би я серце, тільки забрали вже, не бачити б вишню, гнила та розчавлена. Намисто незірване травою голубиться, нехай лице й у снах. Губиться, губиться, губиться.